Привіт! Божого благословення вам! Неймовірна проповідь від пасторів Салтаненко. Сьогодні я розумію, що таке істинна благодать. Це не просто так бути благословенним Господом, жити далі, як хочеш, а це бути водимим Духом Божим. А щоб Дух Божий прийшов в мене, так появився в мені потрібно розп'ятися з Ісусом Христом, розіп'яти всі свої похоті, всі такі душевні бажання і жити духовним життям. Бо Бог не врятував мене для того, щоб я там жила собі, як хотіла, погрузла знову в гріхах. Ні. І Слово Боже чітко говорить, що якщо у нас будуть учинки тіла явні, перелюб, блуд, сварки, заздрість там, чи ще щось із цього написаного Галатам, то ми не побачимо Царства Божого. Тому треба жити по духу. Амінь.